З вами «Жовті води». Мобільний зв'язок та інтернет значно полегшують життя людей. Сучасні передові технології його покращують. Але сьогодні ми дізнаємось, наскільки жовтоводці залежать від інтернету та мобільного зв'язку і чи можуть вони жити без нього. Доброго дня! У нас тема життя без телефону і без інтернету. Яке воно? Ну, скучно. Чому? Та ну на вулиці вже не інтересно. А не вже немає друзів, з яким можна живе спілкування влаштувати, футбол поганяти, фільми подивитися, ну, не в інтернеті. Через інтернет і дивлюся. З друзями? Ну, а чому ви ні? Ага. Ну, тобто в житті немає нічого цікавішого за інтернет. Та ні, є. Чому немає? Робота, наприклад. Де ви працюєте? Ну, зараз ніде, літом на будівництві працював. Тобто інтернет займає меншу частину, коли ви працюєте. Коли ви не працюєте, ви в ньому купаєтесь. Ні, ну не скажу, що купаюсь, але ну більшу половину дня можу провести в вихідний день. А що ви робите там в інтернеті? Ну, в основному фільми. Фільми, ігри, там, соцмережі. А уявіть, що нема телефону, і ви не можете зателефонувати рідним, мамі, там, другу. Ні, було б все погано, звісно, але було б класно, я думаю, якби там хоча б на місяць там інтернетом пропав. Просто подивитись, так? Да? Ні, ну реакцію там оточуючих. Можливо, там на вулиці більше стало молоді, там, спорт там. Ну, я вважаю, що всього треба в міру. У вас телефончик є. Якщо б його зараз не було, як би ви уявляли собі життя своє? Та не знаю. Наверное, больше б времени было заняться другими делами, типа спорта там. Ну как, в свободное время все получается, где у нас? В интернете, на телефоне. Тобто він заважає жити? Ну, он не заважает жить, конечно, так, чтобы прямо сильно. Ну, то, что он там сильно помогает, наверное, это тоже ошибочное мнение. Вот именно как средство коммуникации, чтобы там, алло, привет, я у мамы там и так далее. Ну, нормально. Ну, конечно, много времени уходит на соцсети и на все остальное. Я так сховайте його куди. Ну, понятно, я це розумію, ну поки що побороти себе не можу. Тобто ви залежний від гаджетів? Ну, в якійсь степені да. А на що витрачаєте основний свій час? На доцю. Добре, як тебе звуть? Кіра. Кірочка тебе звуть. Ти в садик ходиш? Да. Тебе телефончик є? Да. Є телефончик? Да. І що ти в ньому робиш? Іграю в ігру. Какую? Обичную. Обичную. Ой, дочка, а без телефончика тобі щось цікаво? Граю. З ким? Щасі. Як проводити свій вільний час? Ну, гуляти в парки. Ну, і з друзями теж. Де? В парки або там во дворах. Угу. А ти? Ну, я теж. Ми ж браття, ходимо, гуляємо. А в якому ви класі? В п'ятому. Обидва, да? Не. Ваші однолітки, однокласники, вони в телефонах сидять чи так само, як і ви, надають перевагу живим розмовам? Ну, теж було, що в телефоні посидять. Ну, і побалакають з нами. Більше всього з нами гуляють. На сьогоднішній день життя без телефона це вона просто, як би скажемо, невозможна. В зв'язку з тим, що на даний момент телефон это есть неотъемлемая часть нашей жизни, потому как мы ведем как соцсети, также ежедневно связываемся с своими родственниками, то есть семья на первом месте, и поэтому без телефона мы не можем быть ближе к своим родным, быть ближе к своим друзьям, которые в тот же момент находятся, например, за границей или же в другом городе, то есть неважно где. Поэтому телефон, как сейчас вот мы сегодня приехали строить 4G, запускать в «Желтых водах». Поэтому хочу сказать, интернет станет лучше, качественней. Поэтому я считаю, это очень удобно, тем более иметь смартфон, iPhone для работы. И поэтому на сегодняшний день все пользуются мобильными телефонами, даже бабушки, дедушки. И для пожилых людей это тоже очень важно, потому что сейчас начинает тот же самый Укртелеком убирать стационарные телефоны. И мы то есть, сможем заменить всю сеть, потом, не только сеть мы сможем заменить, мы сможем уберечь еще желтые воды, также другие города от воровства, потому что часто вырезают кабеля с канализационных люков. И принесем только пользу вашему городу и всей Украине.
питання. Да, ви в основному наголошуєте на це, що це зв'язок і черпання інформації з інтернету. Звісно. А то, що ще заручники є ігор, це взагалі нормально? От діти, наприклад, вони ж сидять в інтернеті не для того, щоб черпати інформацію, їх оце зомбує. Що стосується дітей конкретно і соцсетей, здесь такой вопрос, скажем так, больше, скажем, на родителей мы будем делать здесь ударение, так как родители, ну, это ваши дети, вот наши дети, и только мы сможем уследить, стоит ли, то есть, ребенку, и опять же, уточнить конкретный возраст, если это 7 лет, 8 лет, я считаю, это, ну, это не стоит. То есть, можно, например, в домашних условиях при наблюдении родителей, то есть, смотреть, что ребенок конкретно чем занимается в интернете. Ну, а если это, скажем, есть у него тот же самый iPhone уже 7-летнего, 8-летнего, и он смотрит вот, то есть то, что не нужно, скажем так, конкретно, что его не должно интересовать в его возрасте, в его возрасте должна интересовать математика, литература и тому подобное, скажем, поэзии, и он занимается играми, которые его психику, скажем так, разрушают, поэтому ни в коем случае, то есть нельзя детям, то есть сопутствоваться интернетом, так как много делают ошибок, много глупых слов. И вообще, дети, вы должны учиться. И мы, когда учились, то есть не было ни интернета, ничего. Нельзя. Нельзя, нельзя, уже привыкли. Да вы что? И вы залежні від гаджетів. Что ж вы робите в интернете? Имеем. Планшет, да. У нее компьютер, да, телефоны есть, все есть. Как без этого жить уже? Что вы там шукаете? Что шукаем? Ну, в основном, да, в основном с родственниками связываемся. А если что-то посмотреть, фильм старый какой-то, который хочется посмотреть, концерт какой-нибудь. Вот, например, хор турецкого очень люблю и с удовольствием слушаю. Да все, что хочешь. Да, все интересно. Рецепты все интересно. Какие-нибудь. У меня дети с одним, с внуком, с внуками, с детьми связываемся. Ну, вони далеко, мабуть, да? Один в Києві, один в Росії. Да. Ну і скільки годин на день ви сидите в інтернеті? Та недовго. Я включаю 7 часов. 6-7 часов. Утро. Ну, утро, вечора. Ага. З 7 вечора і до? І до 10. 10 половин. Не, ну, я, например, не люблю сидеть. Я, если мне что-то надо, я посмотрела, поговорила, все, но я не зависть, не, как это не говорят. Не нет, абсолютно. То есть все по-деловому. Да, конечно, каждый человек зависим от мобильных телефонов. У нас сейчас популярный интернет. Мы каждый день сидим в интернете. Все черпает извитие. Ну, кажете, соціальні сеті, полезну інформацію. Воно переважає над живим спілкуванням з людьми. Ну, общение з чоловіком проще. Ну, сейчас більше людей начинают общаться по телефонах. Как-то... Немає часу на живе спілкування. Так? Ну, это плохо, и лучше общаться з живим чоловіком. З ким ви спілкуєтесь наживо? С друзьями, с мамочками. Как я мама, так получается больше с мамочками общаемся, то живое общение лучше. А с детьми вы часто детям приделяете увагу? Да, потому что я по образованию учитель младших классов, то это приходилось. Да, это мой ребенок. Сколько вы дитині надаете уваги за день? Постоянное внимание получается, потому что ребенок постоянно рядом, но в то же время и телефон с рук не выходит. Так що ж переважає, інтернет чи дитина? Все-таки ребенок, більше ребенок. Мовляєте, а уявіть, щоб у вас не було б телефону, яке було б ваше життя? Скучно? Ні, таке ж саме, як було до середини 90-х, до кінця 90-х років. Це було цікавіше, ні? Ну так, да, молодий був. Ну, зараз в інтернеті молодь сидить, а раніше ж грали на дворі, да, і футбол ганяли. Як ви думаєте, чому надавати перевагу краще? Все ж таки інтернету чи живому спілкуванню? Та однозначно живому спілкуванню. А ви надаєте йому перевагу? Я? Так, да, і сина заставляю. Тобто у вас інтернет і телефон невелике значення в житті займають? Ну, якщо чесно, то велике. А чому? Ну, потому что, как ни крути, а жизнь они все равно облегчают. Для здоровья, для жизни, для экономики, для общения, естественно. Угу. Вот. Угу. Ну, без него? Нияк? Нет, сейчас уже нияк. Это у вас есть телефон? Есть. Ну, а если бы не было?
Ну, не знаю. Чому не знаєте? Ви ж застали, напевно, ті часи, коли не було мобільного. Звісно, було. І як було? Краще, ні? Та, знаєте, краще було, мабуть. Менше от це все було проблем, тої біготні. Біготні? Ну, я маю в виду, що це... Ми гроші витрачали на поповнення, так? Да. Був один там таксофон, та й все. А якщо потрібно знайти швидко людину, бігли і тим самим займалися спортом, не засиджувались за комп'ютером. Так, а чому ж ви з телефоном тоді? Ну, зараз таке час, всі з телефоном. А в інтернеті ви часто? А, ну, теж, так, да, буває часто. Що ви там черпаєте? Ну, інформацію, новості, там, спорт, там, таке, погода. Тобто все необхідне? Да. Вас не зомбує інтернет, ви в ігри не граєте? Ні, в ігри ні, не граю. Там новості, там, спорт, так, таке. А бува таке, зібрався зробити прибирання, протер клавіатуру і вже 9 годин вечора? Ні, не буває такого, не буває. Ну, по дому роботи, там, таке, діти. У вас є діти. Да, ну, ви їм багато уваги приділяєте? Ну, так, да, тож уроки, все таке. А вони уроки у вас учать в інтернеті? Ну, смотря що, буває через інтернет, зараз ж там теж багато. Так там є, відкрив ГДЗ і все зробив ну, вже. Ну, взагалі, так. Ну, краще, щоб він вже сам зробив. А ви контролюєте? Звісно. Тобто нема такого, що вони переписали? Ні, ні, ні. Спочатку сам, ну там вже, якщо я вже що не знаю, то тоді вже і я подивлюся. А ваші діти в бібліотеку ходять? Так. Да. Все там, туди, да. Ну, школьна бібліотека і сюди. Воно скучне. Скучне. У вас діти, вам скучно без телефону? Ні, ну, телефон допомагає общатися з друзями і дітям допомагає. Діти теж вже смотрять мультики і грають в ігри. Так, пограти в ігри можна у дворі, на майданчику. Звісно, обов'язково, і на дворі, і на майданчику. А от коли така погана погода, або зима прийде, то можна немножечко. І в учебі, він як допомагає всім в учебі. Звісно, відкрив і списав. Звісно, і калькулятор, там все є. І не треба нічого думати, як ми раніше. І не треба думати головою. Списав і вже 5 чи 12, як зараз, так? Да? Це нормально? Ні, звісно, не нормально. Ну, ми зараз всі залежимо від гаджетів, всім. Все в социальных сетях все время общаются. Даже у многих в реальной жизни не получается, допустим, встречаться с друзьями. А вот с помощью телефонов, планшетов, то получается. У многих родственники в России, за границей, а с помощью телефонов мы можем видеть их, разговаривать, писать. Ну, тобто вам интернет потрібен для спілкування, а телефон також для спілкування, і все, виключно. Ну да, ну я ж в ігри не граю. У нас дача є, пчоли є, на рибалку їздимо з ним кожну неділю. Ви незалежні від гаджетів? Так, да, гриби збираємо. Грибочки збираєте? Ви не боїтеся? Ну ми і не їдемо. Ми так, прогулка. Правильно, правильно. Ви дуже багато уваги приділяєте, синочку. Ви молодець, тату. А в інтернеті ви взагалі не знаходитесь? Ну, вечорами там буває. Щось смотримо, покупаємо. Якщо щось нас цікавить. Але ви незалежні від інтернету? Ні. І від телефону незалежні? Ні, у мене ще старий телефон, щоб дзвонити тільки. Я вами пишаюся. І з розмови з жовтовицями ми дізналися, що вони віддають здебільшого перевагу живому спілкуванню, але все ж таки наполовину залежні від гаджетів.